Я оце вже стільки разів висловлювався. І я оце не розумію. Ми працюємо для людей чи для цифри? Оце я зараз тільки чую. Оце цифри, оце вони підкладають, оце. А то, що люди збираються, кажуть, що та ми ж у Васильівці тільки побачили, що, що таке децентралізація, як це чудово, як оце за нас за стільки год, за 70 чи за це яке, влада звернула на нас увагу, і ми маємо і зупинки, ми маємо дороги. Нам не треба нікуди бігти, ми прийшли, нам треба таку довідку. Голова не така. Сіла на маршрутку, 5 минут доїхала в Коломенськ, і давай голові все виказувати, і голова зразу щось реагує, що це. А ми зараз неспроможні, ми зараз, у нас цифр не вистачає, у нас не вистачає цього. А що у нас, як ми показувала ця карта, що як ми в чотирьох, ми виходимо на середній рівень. І знову ж таки, це ж цифри. А чого ми не за цими цифрами не бачимо людей, які... Ось нас все ж, ось треба укрупнення. А для чого було тоді розвалювати Полтавський район, якщо ми його тепер панове починаємо укрупняти? Дали людям власть, люди на місцях, довідки, все, люди жити не почали. Бабушка приходить, та що приїжджала сюди під облдержадміністрацію, каже, та я і стояти не можу, ну я піду. Я піду, ну як же ж нам, я їздив оце в Полтаву зараз безкоштовно, сіла на маршрутку, поїхала і приїхала. А тепер у нас опять все це укрупняк, і мені опять кудись щось їхати. І як тоді ж іде, і як вона буде до влади достукуватися, якщо їй треба буде їхати в Полтаву, записуватися на прийоми. А коли вона встала тут в Коломенському, виказала все, що вона думає про владу, і поїхала, і легше стало. А нам опять, от у вас нема то, да не можемо за два роки все це зробити. Дайте нам хоч можливість поробити. Ви побачите, що ми неспроможні, що та люди самі побачать, що ми неспроможні, скажуть, що ж ми це, давайте з кимось об'єднаємося, нам краще буде.